Народні гуляння на те й народні, що веселяться і розважаються всі навкруги. Не винятком стали і військовослужбовці 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, які долучилися до святкування Масляної у Бердичеві. Щоправда, їхні проводи зими і зустріч весни були більш схожими на спортивні змагання. Солдатам та сержантам довелося і 32-кілограмові гирі підіймати, і естафети з м'ячами бігати, і канат перетягувати. Кожен із підрозділів підготував розважальні конкурси, розважальні естафети, юмористичні, традиційні, в тому числі з них, як це вилазення на стовп, щоб отримати приз. 26-й артилерійській бригаді у нас, ви як бачите, військовослужбовці вміють не тільки виконувати свій обов'язок по захисту недоторканності нашої батьківщини, ну і вміють відпочивати. Тому і ми запрошуємо командування частини всіх мешканців міста, району приходити в 26-ту артилерійську бригаду, укладати контракт. Не лише серйозні, а й веселі конкурси підготувало командування частини для своїх підлеглих. Хочеш поласувати цукеркою – знайди її у тарілці повної муки. Замурзані, але щасливі обличчя солдат висловлювали одне – свято Масляної вдалося на славу. Якби ж кожен день такий був, жартують військові. Хотілося б подякувати керівництву частини за проведені заходи. Ми гарно провели час, розважилися. Звичайно, хотілося б частіше, але служба. Дуже сподобалось, що в нашій бригаді проводяться такі заходи. Вони нагадують нам молодим, що є такі праздники, якби народні, Масляниця. За перемогу у конкурсах командування частини нагороджувало підлеглих солодкими подарунками та грамотами. Це стимулює службовців бути активними у будь-яких змаганнях. Не обійшлося на гуляннях військових і без головного атрибуту Масляної – опудала символу зими. У частині воно відрізнялося тим, що одягнене у бушлат виглядало по-справжньому військовим. За традицією його було урочисто спалено. І про ще один гарний звичай Масляної не забуло керівництво бригади. Того дня вони підготували спеціальне святкове меню. Для того, щоб хлопці відчули домашню атмосферу, атмосферу свята, от ми совместно з нашою фірмою, яка нас годує, це товариство «Медсобстар», от, приготували сьогодні блини традиційні, куліш. От, ну, думаю, що це покращить настрій особового складу. Дійсно, Масляна зробила свою справу у бригаді. Покращила настрій, почастувала солдат і бойовий дух підняла. А ще військові показали, що можна веселитися і вести здоровий спосіб життя одночасно.